Деревина для війська, вона потрібна для будівництва фортифікаційних споруд, для обігріву та для приготування їжі. Тому замовлення від Міноборони першочергові для виконання, кажуть лісівники. Наш наступний матеріал – з Рівненщини та Волині, де готують деревину для фронту. На цьому складі у Бущанському лісництві завантажують ваговоз добірними колодами з майже вікових сосен. Встигли ліс, ми починаємо рубки після 80 років. Встигли з лісу. Тобто ці коли ж приблизно висохли дерева? Ну, після, будемо казати, після Другої світової війни, Друга світова війна, от ліс його роки. Сировина з тих повоєнних дерев нині знову йде на фронт, розповідає Олександр. Він майстер лісу. Виростуть знову. Він є, як ти казав, свіжа посаджене, доглянеться далі. Але в першу чергу нам треба допомогти хлопцям, зберегти їхнє життя. Усі колоди порізано за розміром, уся деревина має бирки. Це в нас лісоматеріали круглі, порода сосна. В даному випадку це довжина 4 метри. Саме таку довжину просять наші військові на ЗСУ. Лісівники кажуть, зараз на фронті затребувана здебільшого сосна. Сосна, вона зараз для бліндажів дуже затребувана. Замовлення бувають певних і діаметрів, бо тому що на бліндажі хлопці заказують більш тонші діаметри, а якщо це з нього випилюються пиломатеріали для якихось інших фортифікаційних споруд, то, звичайно, діаметри грубші. У нас постійно надходять замовлення від Міністерства оборони. Ми стабільно грузимо 2-3 вагони в місяць. Продукція постійно в наявності. Якщо нема в наявності, в короткі терміни підрізають, підвозять і загружаємо на вагони. А ця партія поїде на схід. То ми мусимо скоріше туди організувати погрузку, бо їм там нема коли чекати часу. Це вагони, Слов'янський напрямок, Донецьк. Ми відправляємо до 200 кубів в місяць. Тобто за рік більше 1000 кубів постійно на відправку готової продукції йде. За час Великої війни дубинські лісівники відправили нашим захисникам уже близько 2000 кубометрів деревини. А це близько півсотні вагонів. Однак, запевняють, лісу більше рубати не стали. Те, що колись йшло на експорт, нині прямує на фронт. Ліси в нас спроможні витримати, розрахункова лісосіка дозволяє нам допомагати в тому обтязі, який буде їм необхідний. Головне – все для перемоги. Ліс ми знову виростемо і ліс буде. Головне, щоб зберегти життя наших хлопців. Від початку повномасштабного вторгнення лісівники Волині та Рівненщини передали на потреби українського війська понад 35 тисяч кубометрів лісопродукції на загальну суму майже 65 мільйонів гривень. Герої всі там, а ми просто як можемо, допомагаємо їм. І все робимо, щоб перемогу пришвидшити. З Рівненщини з вірою у перемогу та ЗСУ. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.